Там нічого нема, абсолютно то, що могло б мене зацікавити. Геть нема нічого. Ну, десь рочків 5 точно не дивлюся. Не секрет, що телебачення, воно ж теж підпорядковується якимось стандартам, і ці стандарти я відчув. І мені вони не близькі. І от у цієї живизни, у цієї вітальності, її дуже мало. Дуже багато просто картини. І якийсь голос за екраном, невідомо ким начитаний. Я дивився телевізор, коли сідав, скажімо, їсти або щось робити, я включав телевізор, і там щось мені показувало, якусь інформацію, яка особливо не напрягала. І головне, от 100%, ви подивіться, як тільки у нас в Україні щось назріває, якась кризова ситуація, відразу ТВ-ящик показує, як погано за кордоном. Зараз от якось я одна із тих, які поступово, непомітно для самих себе, можливо свідомо, перейшли в простір інтернету. Ти сам мусиш щось транслювати. Не стільки споживати, скільки транслювати. Мені так здається. Для художника це важливо. Нові імена, шукати нових людей, які здатні висловлювати свої думки не тому, що вони працюють на певну політичну силу, не тому, що це просто необхідно, а тому, що дійсно ця людина може висловити щось нове, концептуальне і, головне, компетентне. Фейсбук – це така штука, де люди просто лайкають і все. І це теж воно трошки заганяє нас в якийсь глухий кут. А хочеться, щоб люди щось робили, вони щось піднімали свої зади і кудись йшли, щось малювали чи щось писали. Відбувся цей перехід до інтернету через те, що там можна робити відбір. У нас в телебаченні важко робити якийсь природний відбір. Я питався останні якісь роки, коли він був, включати, і все це визивало во мені вже якусь фізичну тошноту. Телебачення, якщо воно має право на існування, воно має бути молодим. Молодим не стільки навіть там, фізично, скільки ментально. Це має бути якась нова абсолютна історія, нова трансляція. Телебачення зможе захопити думки тільки тому, що буде трансляція дійсно актуальна. Слово таке «правда». Дуже цікаве слово. Правда. Ні подвітом правди, ні типа правди. Це правда.